Зустрічі, спілкування, враження. Сезон 2017 колективу Німецького культурного центру «Паланок». В Ужгороді запрацювало сенсорне табло для мандрівників. Тихий сімейний день Закарпатської реформатської церкви в селі Велика Добронь. Георгій Хузео відроджує вівчарство на Закарпатті. Освіта і громадська активність як пріоритет для громської молоді. Детальніше про події життя національних меншин дивіться 26 серпня о 17:30 в програмі «Від суботи до суботи».